Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Воїстину воскрес! Христос воскрес! Воїстину воскрес! Дорогі браття і сестри, насамперед я поздравляю з побудовою і освяченням цього святого храму на честь Стрітення Господнього. Сьогодні неділя про самарян. І в цій бесіді самарянки з Ісусом Христом предметом цієї бесіди була вода. Вода. Причому води потребував Спаситель наш. І цим самим засвідчив, що без води людина жити не може. Звичайно, і без хліба, а насамперед без води. Бо навіть Син Божий втілений, і той потребував води. Але просив води звичайної, а дав самарянки воду іншу, бо він сказав, що я маю можливість дати воду, після вживання якої жадання води не будеш мати. Про яку воду Христос говорив? Христос говорив про благодать Святого Духа, без якого, без благодаті Святого Духа, людина не тільки не може спастись, а не може жити як людина. Крім цього, вода, про яку говорив Ісус Христос, це не тільки благодать Святого Духа, а це істина, тобто правда. Без істини і без правди людина теж не може жити. Ось ви подумайте так. Можете ви жити в брехні? І ви скажете, ні. В брехні не можна жити. Візьміть, для прикладу, шлюб. Ось коли в сім'ї виникає неправда у взаємовідношеннях між чоловіком і жінкою, шлюбу вже нема. Співжиття може бути, а союзу, шлюбу нема, тому що нема правди, нема довіри один до одного. Так оцю істину Бог відкрив церкві. І церква повинна зберігати і зберігає істину непошкодженою. І за цю істину була боротьба, і є, і буде до кінця цього земного життя. За істину. Ось візьміть ви наше життя України. За що йде зараз боротьба на Сході? За істину. В чому полягає істина?
Істина полягає в тому, що Донбас – це українська земля, не російська, а українська земля. А є громадяни України, які кажуть, що це не українська земля, а вона повинна належати Росії. Але хто це говорить? Українці? Ні. Це чужинці, які прийшли на нашу землю, оселились, а тепер хочуть цю нашу землю приєднати до Росії. Згадаймо радянські часи. Хіба багато християн не віддало своє життя за Христа, за істину? Бо безбожники казали, Бога нема. Релігія – це темрява. Жили ми в таких умовах? Жили. Але хіба всі підкорялись цій неправді? Ні, не підкорялись. Ішли на розстріли, ішли в Сибір, на Біломорський канал, на Соловки. Але істині не зраджували. Тому висновок із цього треба робити такий, що в житті треба жити по правді. По правді жити. Якщо ми не живемо по правді, то будемо страждати. Страждати будемо і страждаємо зараз. За що страждає український народ? За те, що живемо не по правді. Корупція. Хіба це не є неправда? А вона ж в Україні. Ну, всюди, по всій нашій землі. І не можемо подолати цю корупцію. Тому страждаємо. Так і зараз треба дивитися духовними очима на ті події, які відбуваються. Страждаємо так, помираємо так. Але за що? За те, щоб було краще. І буде краще, чи не буде? Буде. І насамперед буде перемога. І в цьому треба бути переконаними нам всім. Бо той, хто не вірив перемогу правди, а правда з нами, той уже переможений в душі. І він захистить свою батьківщину уже не може, тому що він всередині вже переможений. А треба вірити в перемогу при любих обставинах. Треба вірити в перемогу. Чому треба вірити? Тому що з правдою є Бог. Там, де правда, там Бог. А там, де Бог, там тільки перемога. Ну подумайте, хто може перемогти Бога? Путін переможе? Ніколи. І ви бачите, що він уже зараз терпить поразку. Його перемогла
Надія Савченко перемогла, бо він хотів її зламати її дух. Зламав? Ні. Вона до останнього стояла на своєму. Що значить на своєму? На правді. Вона ж не просила, щоб її помилували. Не просила. То що придумав Путін? Батьки тих журналістів, які загинули, стали просити президента, щоб він простив Надію Савченко. Не вона просила, бо якби вона просила, то вона повинна визнати, що вона винна. Тобто повинна сказати неправду для того, щоб отримати життя. Отак, як вона боролась за свою батьківщину, так ми повинні боротися ще і з своїми гріхами. Бо ми, на превеликий жаль, такої боротьби жорстокої з самими собою не ведемо. А треба вести, щоб подолати ворога нашого всередині, кожній грішній душі, як і в Україні в цілому. І тоді з нами буде Бог. А там, де Бог, там блаженство і радість, і мир, і щастя. То нехай Господь наш Ісус Христос допомагає нам, щоб ми по цій прямій дорозі йшли і в земному житті, яка приведе нас і до життя вічного. Йому слава на віки віків. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До того історичного часу, на який довго чекала Дрогобичина. І не тільки Дрогобичина, а весь люд, якому найбайдужа доля і воля українського народу, які сьогодні прибули до нас. Святкуючи свої роки півстолітнього часу, на Київській кафедрі ви випромінюєте Божу благодать Святого Духа на весь український народ. І ця частка досталася сьогодні нам. Ви вперше після святкування свого ювілею приїхали до нас, щоб освятити і поблагословити новозбудований храм. Прищепити нам свою любов до Бога, любов до церкви, любов до молитви, любов один до одного. Бо як Бог не благословить, то будівничі даремно трудяться. Саме ви, ваша святості, тому 4 роки освятили це місце під будівництво храму. І ваше благословення сьогодні збулося, а благородна дія втілилася в наше життя. За такий короткий час, 1 рік і 3 місяці, постав Божий дим. Дим для прийдешніх нащадків, дим для спасіння людських душ. Храм будувати легко, доступно, швидко, тому що все було по-божому і за вашим благословенням. А тепер потрібно будувати церкву, місце для спасіння людських душ. Вимолюючи місце в Царстві Божому, це велика відповідальність, яка покладається саме на нас, служителів Церкви Христової. Ми всі радіємо вашому приїзду. Беручи від вас вашу мудрість і мужність, це є 2 ангельських крила, які окрилюють кожну людину. На основі вашої твердої віри, невтомної праці і молитви, яку ви поклали на алтар Христової Церкви, ми щасливі, що живемо у цей ваш час патріаршества.
Нам завидують, що ми маємо такого патріарха. Ми радіємо і по-божому гордимося вашим іменем. Ви своїм буттям створюєте більше трьох поколінь. Час від минулого вашого нелегкого до будучого об'єднавчого процесу українського народу. Хто, як не ви, і знаєте як. Мойсей 40 років вів ізраїльський народ по пустині, щоб йти в землю обітовану, щоб очистити народ від гріха. Так і вам, ваша святості, досталася Україна, як страдниця і мучениця, духовно роз'єднана з сусідами-недругами, по-ворожому пересварена, яку ви своїми духовними зусиллями вже понад 50 років об'єднуєте та примирюєте. По-божому, ми вам бажаємо добра, здоров'я, довгих років життя. Ми вас любимо, а найважливіше бути вам очевидцями втілення вашої ідеї в життя, створення одної помісної православної церкви в Україні. Народ повинен знати і пам'ятати одного вас, першого із перших. Дрогобицько-Самбірська єпархія висловлює вам велику свою любов, пошану, подяку за ваш архіпастирський візит та вашу невтомну працю, постійні молитви. А в знак цієї поваги прийміть цю щиру святу просвору. Із пола етідеспота. Господь надає вам мудрість, силу керувати народом. Дякую. Голові районної державної адміністрації Дрогобицького району. Оксіос. Оксіос, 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 Оксіос. Браття і сестри во Христі, Христос воскрес! Воістину воскрес! Для нас сьогодні на Львівщині, на Дрогобичині надзвичайний день, бо ще одна Божа обитель повстала тут, на нашій українській землі. І я переконаний, що любов, правда, злагода будуть разом із цим храмом берегти наш український народ. Тому що найголовніше, що нам сьогодні потрібно, це єдність між людьми, єдність українського народу. І я переконаний, що в такій єдності народиться наша єдина помісна соборна апостольська українська церква. Бо цього хочуть люди, цього хоче Господь Бог. Ваша святосте, хочу від імені всіх мешканців Львівщини подякувати за ваше служіння українському народу, за тих 50 літ, які ви знаходитесь на київській кафедрі, ви достойно послужили українцям і українському народу. Хай Господь вам дарує многі і благі літа. Благая літа, благая літа.